Сьогодні ми відзначаємо День Незалежності України. Свято, яке уособлює нашу тисячорічну історію, наше буремне сьогодення та майбутнє, яке творять для прийдешніх поколінь наші захисники. Вже 11-й рік ми виборюємо нашу незалежність в горнилі бою. Зараз кожен у світі усвідомлює, на що здатен український народ задля її захисту. Ми зробили наш вибір на користь свободи, гідності і демократії. І сьогодні, коли українці вигукують «Слава Україні!», мільйони людей різними мовами відповідають «Героям слава!». Ми незламно стоїмо за свою свободу, за наше майбутнє. Наш спротив став символом мужності та гідності для всього світу. Кожен день нашої боротьби – це ще один крок до нашої перемоги. Ми вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Їх героїчна доля є невід'ємною частиною нашої історії, нашої незалежності. Наші захисники є частиною душі кожного українця. Вони надихають нас продовжувати боротьбу та робити все можливе задля України і будуть зірцем відданості своїй країні для сотень поколінь, які прийдуть за нами. З Днем Незалежності, Україно!